На тлі ескалації на російсько-українському кордоні. Макрон сьогодні зустрічається з Путіним, а Шольц – з Байденом. Рецепт порятунку медичної системи. Чому досі підвищені оклади українських медиків існують лише на папері? 70 років на троні. Єлизавета ІІ на сьогодні – найстаріша монархиня у світі, яка досі править. На годинниках 12-та я вітаю вас на Інтері. Далі розкажемо про головні новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. У Борисполі приземлився черговий американський літак з військовою допомогою. Доправив 86 тонн боєприпасів. Як повідомляє посольство США в Україні, це вже 8-й борт з безпековою поміччю від Сполучених Штатів. У дипмісії підкреслили, що Вашингтон стоїть пліч-опліч з Україною, доки та захищає свій суверенітет та територіальну цілісність. Вже надали 650 тонн боєприпасів і обіцяли надіслати ще. У Білорусі військова техніка помічена на відстані 50 кілометрів від кордонів з Україною. Її зафіксували супутники приватної американської компанії. У трьох місцях, зокрема, зосереджені 15 штурмовиків Су-25, зенітні ракетні комплекси С-400, боєприпаси до ракетних комплексів «Іскандер», а також реактивні системи залпового вогню. Так білоруси і росіяни начебто готуються до спільного вишколу. Військові навчання починаються у четвер і триватимуть до 20 лютого. Сполучені Штати нарощують військову присутність у Східній Європі. У Польщі на летовищі Ряшева у неділю сіли два лайнери США. На облавках переважно були солдати 82-ї повітряно-десантної дивізії. Раніше президент Сполучених Штатів Джо Байден наказав доправити до Східної Європи 3 тисячі американських армійців. Більшість базуватимуться у Польщі, решта – у Румунії. Еммануель Макрон сьогодні вирушить до Москви. Там зустрінеться з очільником Кремля Володимиром Путіним. За словами французького президента, причина його візиту до РФ – загострення ситуації на російсько-українському кордоні. Напередодні в інтерв'ю виданню журнал «Дю Діванш» Макрон зробив амбітну заяву. Він розраховує висунути Путіну такі аргументи, щоб той відмовився від агресії щодо України. Завтра Еммануеля Макрона чекають у Києві, де він зустрінеться з Володимиром Зеленським. На тлі загострення ситуації довкола українських кордонів у Вашингтон прибув канцлер Німеччини Олаф Шольц. Це перший його візит до Сполучених Штатів на посаді очільника німецького уряду. Близько 8-ї вечора за київським часом він зустрінеться з президентом США Джо Байденом. У Білому домі заявили, провідною стане тема стримування подальшої російської агресії проти України. А вже за тиждень, 14 лютого, німецький канцлер завітає до Києва, опісля поїде до Москви. Напруга навколо можливого вторгнення Росії в Україну не суттєво вплинула на макроекономічну стабільність в Україні. Про це в студії «Подробиць тижня» заявив міністр фінансів України Сергій Марченко. Втрати, ну, була паніка, в основному це стосується валюти. Але сказати, що це критично було, я не можу, тому що за останній час формована достатньо фіскальна макроекономічна стабільність. Фінансово-економічні органи працюють нормально, всі видатки здійснюються в повному обсязі. У нас за січень місяць перевиконання бюджету за доходами на 9 мільярдів гривень, що дозволяє нам спокійно дивитися майбутнє. Зранку на фронті одна ворожа атака. Поблизу Пісків противник вів вогонь зі стрілецької зброї. Два порушення режиму припинення вогню зафіксовані напередодні. У бік Водяного і Пісків проросійські збройні формування відкривали вогонь з гранатометів різних систем. Окрім того, ворог і далі стягує на лінію зіткнення важку військову техніку. За минулу добу виявлено розміщення 180 одиниць техніки. Підрозділи об'єднаних сил контролюють ситуацію на передовій. Пігулки проти коронавірусу вже в Україні. У неділю до Києва прибули перших 60 тисяч курсів молнупіравіру. Цей американський препарат зареєстрований як перші офіційні ліки проти ковіду. Їхня ефективність доведена багатьма міжнародними клінічними випробуваннями. За словами міністра охорони здоров'я, цього тижня медзасіб розподілять і відправлять у регіони. До квітня в Україну надійде ще 240 тисяч курсів препарату.
Зарплата лікарів – мінімум 20 тисяч гривень, а медсестер – 13. Такий рецепт порятунку медичної системи ще 2020-го виписала українська влада. Підвищені оклади у медпрацівників мають бути вже з початку цього року, бо ці суми навіть у держбюджеті прописані. Але на практиці їх немає. Чому? Про це далі. Із черговою хвилею ковіду бригади Черкаської станції екстреної допомоги заїжджають на базу лише, щоб поповнити запаси ліків. Через інтенсивну роботу сліди від респіратора у фельдшера на обличчі Руслана Береговенка не сходять, да. 12 годин не знімаємо. На швидкій Руслан працює майже 30 років. Торік його ставка за тарифною сіткою була трохи більшою за мінімалку. Виживати допомагали надбавки за стаж, престижність і роботу з ковідними пацієнтами. Цьогоріч підвищену зарплату фельдшер отримав вчасно, але суттєвого покращення, каже, не відчув. Суттєво думав підніметься. Думав, більше 20 тисяч буде отримувати. Ну, в принципі, залишилось те саме, що було. Вищити подоходний налог. Бо податки ніхто не скасовував. Та й збільшили не саму зарплату, а радше доплату. Тарифна ставка залишилася незмінною. Тобто, якщо в лікаря оклад, приміром, 8 тисяч гривень, то саме із цієї суми йому нараховуватимуть лікарняні та відпускні. Плюс до всього ще й деякі надбавки зняли, нарікають в соцмережах. У нас забрали вислугу, зняли відсотки в інфекційному відділенні, нічні нарахували в доплату. А хіба комусь підвищували зарплату? Це доплата. Ми вже мали доплати чи надовго. І де ж справедливість? Що всім однаково? Що маєш стаж 25 років, що тільки прийшов на роботу? А це вже Олександрійська центральна райлікарня. Тут медпрацівники теж чекали на нові зарплати і не діждалися. За січень одержали рівно нічого. І навіть більше. З працівниками за минулий рік розрахувалися тільки зараз. Лікар отримує від 6,5 до 9,5 тисяч гривень, а медична сестра – 4,800 на руки. Заступники директора отримують близько 30 тисяч. Ознайомили з наказом президента України, що в нас буде підвищення заробітна плата з січня, але ми взагалі не отримали ту зарплату, яку повинні були виплачувати хоч мінімальну. І така ситуація по всій країні. У Міністерстві охорони здоров'я запевняють. До понеділка всі заклади отримують свої контракти, і до 10 лютого кошти будуть на рахунках закладів, і вони зможуть розрахуватися з медичними працівниками за січень. Та головне, щоб офіційні обіцянки таки ставали реальністю. Інакше хронічне безгрошів'я й далі руйнуватиме медичну систему. Ірина Марків, Станіслав Кухарчук, Олена Бринза, телеканал «Інтер». Програма «Є-підтримка» запрацювала і для підлітків від 14 років. Сьогодні набула чинності відповідна постанова Кабміну. Молодь, крім стандартних категорій, наприклад, книжки, спорт, внутрішні подорожі, може витратити свою вакцину «1000» на освітні курси, шкільне приладдя та канцелярські вироби. Також уряд незабаром планує дозволити людям з інвалідністю першої та другої груп на кошти відщеплення купувати ліки. Наразі таке право мають тільки пенсіонери. А з квітня в Україні для того, щоб придбати антибіотик, потрібно буде мати електронний рецепт. Чому та як його отримати, дізнавалась Лариса Золотарюк. Антибіотики в аптеках України планують продавати лише за рецептом лікаря. Відповідну систему електронних рецептів вже розробляють. Запрацювати вона має з 1 квітня. Новація Міністерства охорони здоров'я видається медикам слушною, адже українці справді зловживають антибіотиками, особливо після початку пандемії ковіду. Можливо, найближчим часом стикнемося з антибіотикорезистентністю. Тобто занадто часте і непотрібне використання антибіотиків призводить до того, що бактерії адаптуються. І при лікуванні якоїсь банальної інфекції нам доведеться використовувати спеціалізовані антибіотики або використовувати дуже дороговартісні препарати. Електронний рецепт можна буде отримати у будь-якого лікаря, не обов'язково у свого сімейного. Проте пацієнту необхідно бути зареєстрованим в електронній системі охорони здоров'я. В документі зазначатиметься не конкретна торгова марка препарату, а активна речовина, її лікарська форма і дозування. З квітня усі аптеки зобов'язані підключитись до електронної системи охорони здоров'я та погашати електронні рецепти. Ця система потрібна для того, щоб держава могла контролювати аптеки. Тих, хто відпускатиме антибіотики без рецептів, штрафуватимуть.
Якщо мова йде про перше порушення протягом року, то це штраф 5100 гривень, якщо друге порушення, то більше 10 тисяч гривень. На державному рівні такі функції покладені на Держлікслужбу. В аптечній професійній асоціації України кажуть, боротьба із самолікуванням – річ хороша. Але пильнувати треба не тільки аптекарів, а й лікарів. Такі ж санкції повинні мати і лікарі у випадку невиписування електронних рецептів. Тому що проблема така сьогодні існує – рецепти просто не виписують. Електронні рецепти на антибіотики – це лише початок. В осяжній перспективі уряд планує також встановити аналогічний контроль для інших потенційно небезпечних препаратів. Ми хочемо влітку запустити проект електронного рецепта на всі психотропні наркотичні лікарські засоби. А восени цього року ми говоримо про запуск електронного рецепта на всі рецептурні препарати. Всесвітня організація охорони здоров'я називає проблему невиправданого і надмірного вживання медпрепаратів однією з 10 глобальних загроз для людства. Тепер з нею почали боротися і в Україні. Лариса Золотарюк, Богдан Савруцький, Дмитро Курченко, Геннадій Анікеєнко. Новини телеканал Інтер. 8 мільярдів гривень, подарованих державою українцям, які зробили щеплення проти ковіду, витрачені здебільшого на книжки. Але разом з прибутками це принесло книгарням і проблеми, бо в країні катастрофічно забракло паперу. Куди він зник, розкажуть мої колеги. Про папірі книжки пан Ігор може говорити годинами. У руках у чоловіка літературний стандарт. Кількасот сторінок із офсетного, тобто звичайного білого паперу і тверда палітурка. А для арт-книжок взагалі використовується навіть там такий папір, як сотий папір з щільністю 100. Папір для книжок різний, але проблема з ним однакова. Його нема. Ми зараз не знаємо навіть, коли буде папер. Потрібно десь 90 тисяч тонн папіру. З них власного трохи більше, як 5. Решта – імпорт. Третину завозили з Росії, але з минулого року папір звідти під забороною. А збільшити частку з інших ринків не виходить, бо целюлози бракує у всьому світі. Ми завозимо виключно європейських папір. Це Фінляндія, це Словаччина. Тобто це 10 тисяч євро за фуру. Це на 10% подорожчав папір з січня цього року. А якщо порівняти з минулим, то взагалі наполовину. По-перше, стали використовувати більше упаковки. По-друге, зросла деревина, зросла вартість сировини по всьому світу. До цієї кризи, в принципі, можна було готуватися. А про кризу попереджали давно. І ситуація з сировиною на Заході навіть гірша, ніж в Україні. Американські друкарні на рік приймали замовлення наперед. Ми зараз друкуємося не місяць, як раніше, не 3-4 тижні, як раніше, а 2 місяці. Та головне – випустити книжки взагалі, бо зараз у часи паперового дефіциту виживуть найбільші. Ми на складі одного з найбільших видавництв. Друк книжок може знизитися на 40%. Проблема буде буквально через кілька місяців, тому що запланований великий друк підручників, і паперу на друк підручників може просто не бути. Пан Юрій керує однією з найбільших паперових фабрик в Україні. Тут можуть виробляти якісний папір для друку, але... Це більш вигідне виробництво, це упаковочних бумаг, в частності, крафтові бумаги. Білі стали невигідні, і ми потихоньку відійшли від цього. Усе обладнання запрограмоване на папір для упаковки, бо для білого просто немає сировини – макулатури. Для цього її треба купувати. В Україні вона теж є, але на сьогоднішній день дуже багато вивозиться бумаги. Коли чекати на закінчення паперового дефіциту? Видавці кажуть, ймовірно, за кілька місяців, тож вони вже готуються до книжкового арсеналу фестивалю наприкінці травня. Бо очевидно, що любов до книжки стане дорожчою. Богдан Вербицький, Світлана Шакера, Сергій Килимник, Олександр Яновський та Оксана Сергієнко. Телеканал Інтер. В охопленні протестами Отаві запровадили режим надзвичайного стану. Там 10-й день тривають масштабні мітинги проти обов'язкових щеплень та паспортів вакцинації. Серед демонстрантів багато далекобійників. Рух назвали конвоєм свободи. Число його учасників вже перевищило сили поліції. Заворушення фіксують і в інших містах Канади. Зокрема, у Квебеку, там до акції непокори долучилися ковбої на конях.
Ізраїль скасовує більшість карантинних обмежень. Від сьогодні вже не вимагатимуть зелені паспорти у ресторанах, кінотеатрах, спортзалах і готелях. У харчових закладах і крамницях скасують обмеження щодо кількості людей та дистанції між столиками. З квітня в країні планують почати вакцинацію немовлят від 6 місяців. Скандал у Сполучених Штатах. Там хірурги в останню мить відмовилися робити пацієнту операцію з пересадки серця, бо він був невакцинованим. Тепер Америка сперечається. Хтось каже, так і треба, а хтось має бути межа і винятки. Одностайності немає, як і єдиного рішення, що робити у таких випадках, каже Дмитро Онопченко. Все було вже майже готове. В операційній медсестра навіть інструменти для хірургів встигла розкласти. У палаті пацієнт схвильований, але щасливий. Дочекався. Підійшла його черга для пересадки серця. І донор саме є. Група крові та сама. Водій не вижив у страшній аварії, але в його правах позначка, що після смерті згоден віддати органи на порятунок іншого. Донорське серце було потрібно ось цьому чоловіку, Девіду Фергюсону. Його шпиталізували ще у листопаді і весь час чекали, коли з'явиться нагода зробити операцію. Стан важкий. Без трансплантації не врятувати. І коли вже, здавалося, всі страхи нарешті позаду... Лікарня в останню мить відмовила. Ще раз перевірили історію хвороби і побачили, що пацієнт не вакцинований. Відмовився робити щеплення принципово, розповідає його батько, теж Девід. Мій син опинився на межі смерті. І все через свої принципи. Його серце настільки хворе, що вже не здатне битися. Ми збирали гроші, щоб вистачило на операцію. І побачили стільки людської доброти і підтримки. І я кожного з вас запитаю, а що б ви зробили, якби були на місці мого сина? Якби мали його серце? Лікарня спершу не давала жодних пояснень. Ані батькам Девіда, ані журналістам. Мовляв, у нас така політика, решта без коментарів. Та згодом, коли скандал вийшов на національний рівень. Чоловікові вкрай потрібне нове серце, але лікарі не дають його, бо нема вакцинації. Людина може померти через свої переконання. Він не отримає орган, якого так потребує. Лише тоді лікарі заговорили та вирішили атакувати, а не виправдовуватися. Органів на всіх не вистачає, тож ми не будемо їх роздавати аби кому. Хто має погані шанси на виживання, порівняно з тими, хто пішов і зробив щеплення. Формально медики, може, і слушно кажуть. Така інструкція і справді є. А мені тож шкода не таких пацієнтів, а працівників лікарень, медсестер, персонал реанімації. Вони до останнього рятують життя. Але майже всі, хто зараз у лікарнях із ковідом, потрапляють туди за власним бажанням, а могли просто б зробити щеплення. Як бути? Рішення в Америці й досі не знайшли. 24% американців, кожен четвертий, і досі відмовляються від щеплень. І кожного з них тепер може чекати доля Девіда Фергюсона, коли у критичній ситуації вони так і не потраплять в операційну. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». 1000 євро за повернення додому. Майже 300 мігрантів погодилося покинути Литву в обмін на грошову компенсацію від уряду. Більшість з них повертаються до Іраку, а також до Індії та Росії. Торік до Литви незаконно в'їхали понад 4000 нелегалів. Вільнюс звинувачує у появі міграційної кризи режим Лукашенка та називає це гібридною агресією проти Європи. Олександр Лукашенко пригрозив, що відправить білоруські війська на Донбас, якщо про це попросить Кремль. Таке він заявив в інтерв'ю російському пропагандистку Соловйову. Від Путіна чекає, що той виконає обіцянку та присвоїть йому звання полковника російської армії. Крім того, Лукашенко вірить у створення нового СРСР. Мовляв, за 10-15 років Україна увійде до так званої союзної держави Білорусі та Росії. І до них приєднаються також Казахстан, Туркменістан, Узбекистан і Таджикистан. Прогулянка із чотирилапим другом. У Запоріжжі волонтери, які дбають про безпритульних тварин, пропонують усім охочим долучитися до вигулу собак. Акцію запровадили, щоб соціалізувати вихованців притулку або навіть знайти їм доброго господаря. Чи багато містян відгукуються на таку пропозицію? Дивіться. Сюда вона дуже різва, така ігрива, сюди чекає гостинці. Погуляти з Марусою та іншими підопічними притулку для тварин пані Олена приходить постійно. Каже, собак любить, але тримати їх у квартирі не дозволяють умови. Тож, коли дізналася про таку акцію, не змогла всидіти вдома. Я знаю, що
им возможно, ну, надо, вот, и хочется дарить, и получать от них тоже любовь, и они очень благодарны, и дарят очень много положительных эмоций. Волонтери розповідають, запровадили проект «Погуляй з собакою», щоб соціалізувати чотирилапих вихованців. У вас мушка, у вас жазі. Ага, жазі, пойдем. Хороші прогулки. Долучитися до акції може кожен охочий. Чимало відвідувачів вже мають у притулку своїх улюбленців і приносять їм смаколики. Тих, хто приходить сюди вперше, ознайомлюють з правилами вигулу. Не подводить собак друг к другу, смотри, чтобы собака ничего не съела. Людям в алкогольном опьянении мы собак не даем. Подбираем собачку по предпочтениям человека. И в довеску к этому мы выдаем вот такие вот пакетики для сбора экскрементов. Нині у притулку для собак, що у середмісті Запоріжжя, перебуває понад 200 тварин. Волонтери кажуть, у кожного чотирилапого тут своя історія. Більша частина – це автотравми. Это большая часть, которых животных нам попадает. Часть животных – это жестокое обращение с животными. У закладі небайдужі українці лікують тварин, доглядають та прибирають за ними. А ще намагаються знайти своїм підопічним господаря, на якого хвостатий друг чекатиме вже вдома, а не у вольєрі притулку. Ольга Клюєва, Інна Гогой, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. Чилійське місто Пеньяфлор тепер має власний фестиваль повітряних куль. Про враження відвідувачів та про філософію повітряного дійства – далі. Три дні поспіль у небо над чилійським містом Пеньяфлор здіймалися десятки яскравих повітряних куль. У світі є лише дві речі, які не залишають людей байдужими – світлини дитини та повітряної кулі. Будь-хто, побачивши в небі аеростат, фотографує його та згадує усе життя. В наш час політ на повітряній кулі став майже атавізмом. Для чилійського містечка, де живе трохи більше як 60 тисяч людей, такий фестиваль – неабияка подія. А філософія дійства відображає наше життя, кажуть організатори. Ми бачили повітряні кулі лише в кіно. Для нас це справжнісіньке диво. Ви знаєте, звідки злетіли, але ніколи точно не знаєте, де сядете. Це так схоже на життя. Ми знаємо, звідки прийшли, але не знаємо, де опинимося далі. У розіграші квитків на повітряні кулі узяли участь 50 тисяч людей. Згідно з умовами, з 400 обраних лише 20 дозволили вирушити у вільний політ. Решта підіймалися в небо не вище за 50 метрів на аеростатах, прив'язаних до канату. Я літала на аероплані та планері. Але на повітряній кулі це геть інше. Це найпрекрасніше, що мені довелося пережити. Це як бути птахом. Це найближче до природи. Переможець розіграшу отримав можливість безкоштовно відвідувати спеціальні курси, щоб навчитися, як самотужки керувати повітряною кулею. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер». На східному узбережжі Мадагаскару вирує циклон Бацірай. Щонайменше 10 людей загинули. І це вже другий сильний ураган за останні 2 тижні. Швидкість вітру сягає понад 230 кілометрів за годину. Вже зруйновано кілька населених пунктів. Майже 35 тисяч людей змушені покинути свої домівки. Минулого місяця по острову вдарив шторм Анна. Тоді загинули майже 500 жителів. 18 людей застрягли на крижині під час катання на снігоходах та квадроциклах. Інцидент трапився на озері Ері, що в американському штаті Огайо. Група екстремалів заїхала на лід, але той не витримав і почав тріскатися. В результаті від берега відкололася гігантська крижина. Людей з повітря помітив гелікоптер берегової охорони. Рятувальники змогли забрати лише 7 постраждалих. За рештою прибули аерочовни. Долучився і волонтер, який забрав ще кількох відпочивальників на своєму судні. Уперше в історії футбольна збірна Сенегалу виборола Кубок Африканських націй. У фінальному матчі грали проти Єгипту, який у минулому ставав чемпіоном рекордні 7 разів. Основний та додатковий час поєдинку завершився нічиєю з рахунком 0-0. Тож гра перейшла в серію пенальті. Матч добіг кінця з рахунком 4-2 на користь Сенегалу. Тріумф команди сенегальці святкували усю ніч і в усіх куточках планети. Була складна гра, пережили багато емоцій і радість, і страх. Я затята фанатка, прилетіла з Парижа спеціально заради трансляції вдома. Така щаслива, що моя команда перемогла.
До Землі наближається астероїд діаметром 1,5 кілометра. Пролетить повз нашу планету 4 березня зі швидкістю 43 тисячі кілометрів за годину. В нас астероїд назвали небезпечним, але з уточненням потенційно. Адже найменша відстань від його траєкторії до Землі становитиме 5 мільйонів кілометрів. Це майже в 10 разів більше, ніж відстань до Місяця. 70 років на троні. Єлизавета ІІ напередодні відзначила платиновий ювілей. На престол вона зійшла 52-го року після смерті батька Георга VI. На сьогодні Єлизавета ІІ – найстаріша монархиня у світі, яка досі править, а її шлюб з Філіпом став найдовшим у світовій історії. Він тривав 74 роки. У королеви 4 дітей, 8 онуків і 12 правнуків. І на цьому у мене все. Наступна наша зустріч буде о 17:40. До зустрічі.